Приветствуем вас на канале Раиса Горяченко, дача, сад, огород, цветы. Мира вам и добра. Продолжаем. Сегодня у нас картофельный день. Мы утром уже вам на март месяц дали агрогороскоп посадки картофеля. Сейчас на апрель. И еще одно видео сегодня будет посвящено яровизации картофеля в марте месяце, чтобы подготовиться к апрелю. Напомню, что мы высаживаем картофель. Последние годы, вот последние два года, только в апреле месяце. А живем мы на юге Украины, юг Одесской области, потому что почва холодная. И нужно высаживать только в том случае, если почва прогрелась минимум 10-12 градусов на глубине 15-20 сантиметров. Ну, естественно, яровизация должна проходить 21-30 дней. И дальше у нас еще будет анализ мая месяца. Напомню, что 5 мая будет Пасха по одному. Одни будут отмечать так поздно, другие будут в конце марта отмечать. У каждого свой праздник. Богу абсолютно все равно, когда у кого какой праздник. Самое главное, работают аватары Творца, а аватары – это планеты, через которые отправляются определенные энергии на Землю для людей. Ну что ж, давайте мы рассмотрим агрогороскоп посадки картофеля в апреле, киевское время. Вот какие определенные дни. 1 апреля в Козероге начинается, это переход из 3 в 4 фазу, 1 апреля с 8 часов утра до 18. Здесь и очень хорошее созвездие. Второе пропускаем, потому что это будет время перехода Луны из 3 в 4 фазу. Проверяли, это бесполезное дело, просто потеря времени, урожая и здоровья. И настроение. Поэтому 3 апреля с 0 до 8 утра еще есть возможность посадить картофель. Напоминаю, даже апрель месяц, если у вас теплица или теплая страна, можно высаживать. Не спешите. Мы вот планируем вот этот день использовать. Конечно же, мало тельца, потому что геката и очень сложный период будет завершаться. И после этого у нас вот такой период с 0 до 12.30, 11 апреля есть. Вот середина апреля в последнее время это нормально, когда можно высаживать картофель. Здесь и хорошее, очень хорошее созвездие, критика называется, отвечает за него солнышко. Поэтому вот в тельце растущая луна, вот 11 апреля у нас есть вот такой период. Если заранее все подготовить, можно вовремя еще и посадить, именно ранние-ранние сорта можно посадить заранее. Есть еще в конце месяца, смотрите, Козерог, убывающая луна, 28 апреля с 13.30 начинается до конца суток, 29 все 24 часа и 30 апреля с 0 до 17.30. Так как сейчас кто-то будет снова мне писать, как же это вербная неделя, Пасха и тому подобное. Мы уже несколько лет специально хорошие знаки высаживаем в период Пасхи, вербного воскресенья, вербной вот этой недели. И прекрасный урожай получаем. Еще раз вам напоминаю, у Бога нет человеческих праздников. У Всевышнего нашего есть определенные космические правила. И ему абсолютно все равно, кто, когда, чего отмечает. Вот одни отмечают день Пасхи 30 марта, а другие будут отмечать 5 марта. И что из этого? Самое главное, то, что дает нам энергию, это Всевышний дает энергию через планеты. И поэтому они определяют наш урожай, фаза и знаки. И вот сейчас перед вами вот полный агрогороскоп на апрель месяц. Это для посадки картофеля. И здесь, кстати, получилось, что нету ни одного знака именно для посадки картофеля водного. Только вот знаки Земли. Это очень хорошее время для того, чтобы вырастить урожай, который будет хорошо храниться. Видео подготовили Раиса Горяченко, Александр Волик. Всего вам самого доброго. До встречи. Сегодня, надеюсь, мы еще раз встретимся. И вы увидите агрогороскоп яровизации картофеля в марте месяце 2024 года. До новых встреч. Пока-пока. Вітаем вас на канале Раиса Горяченко. Дача, сад, город, квіти. Миру вам та добра. За багаточисленними проханнями, ось ми підготували зараз якраз цей агрогороскоп. Агрогороскоп посадки картоплі, бульби в квітні 24-го року, час київський. Дуже важлива тема,
И мы останні 2 роки висаджуємо картоплю саме в квітні місяці. Раніше ми висаджували в лютому, потім у березні, і ось останні роки в квітні, і маємо гарний врожай. Зміщення пори року. Далі у нас вже є розміщені відео про погоду на березень, на квітень, на травень. Ви можете побачити, подивитися. І ми з вами повинні ще обов'язково знати таку річ, що треба прогрівати ґрунт. Якщо ґрунт холодний, то в цей ґрунт ми не висаджуємо картоплю. При великій кількості опадів, які теж будуть у нас далі весною, то ця картопля може згнити просто. Тому, будь ласка, будьте уважні. Зараз я вам зачитаю гороскоп, який ми склали для вас, для себе. В першу чергу для себе ми це робимо, для того, щоб вибрати сприятливі дні для посадки картоплі. Не спішіть і не дивіться, що роблять сусіди. У вас є своя голова на вашій шиї, і вона для вас повинна працювати, а не дивлячись на когось, як одне стадо, кудись бігти і щось робити. Пробачте, що так грубо, але ось така у мене. Мені прислали просто вже, що от повідомлення, сусіди вже посадили, що ж робити, на мене дивляться, як біла ворона. В минулі роки у нас теж були такі коментарі, а потім восени були подяки, що ми, добре, що ми їх не послухали і маємо врожай. А вони збирають дуже мілесеньку картоплю, бульбочку і плюються. І питають, що ж ти знаєш, давай поділися з нами. Ну, ось така інформація, поділіться, якщо хочете, зі своїми рідними, близькими, друзями, щоб вони теж мали врожай. Отож, давайте в квітні, у нас перший період, це козоріг, спадаючий місяць, це третя-четверта фаза. Перехід з 3-ї в 4-ту. Це дуже гарний час, 1 квітня з 8-ї ранку до 18-ї години тільки. А другого ми пропускаємо, тому що буде перехід місяця з 3-ї у 4-ту фазу. І якраз оцей час після 18-ї години першого і другого, це буде час, коли буде у нас забиратися саме на перехід місяця. Коли місяць переходить із знака в знак, це як малесеньке народження місяця або повня, але це протягом 24 годин проходить цей процес, тому ми його виключаємо. І 3 квітня можемо ще з початку доби до 8 години ранку ще досадити. Але ми цей час не беремо, ми будемо планувати посадку 11 квітня. Так, дуже мало часу, з 0 годин до 12:30. Там далі вже почне працювати місяць без курсу. Тут Телець, зразу після Гекати. Дуже гарний період і середина майже місяця. Нам це подобається. І вже в цей час ґрунт прогрівається. Завчасно його збираємо вже сидирати, закопується, все заробляється, щоб ґрунт був чорний, і він тоді скоріше прогрівається. Сонечко прогріває на глибину 15-20 сантиметрів, мінімум 10, а краще 12 градусів, а як більше, то ще краще, і тоді ми висаджуємо картоплю. І ось ми в тільці, зростаючи місяць, 11 квітня, з 0 годин до 12:30 плануємо таку роботу важливу зробити. Якщо у вас не встигнете, у вас є ще один час, зразу же хочу повідомити. Знаю, що хтось напише, а як же це вербна неділя, це перед святами, не можна цього робити. Будь ласка, не робіть. Богу абсолютно все равно, йому не цікаво, що люди святкують, коли святкують. Ну от що можна зробити, якщо одні святкують Пасху, будуть святкувати в цьому році 30 березня, а інші 5 травня? Ви думаєте, що йому дуже цікаво Всевишнього, коли хто що буде робити, коли буде пекти Пасхи, коли буде що готувати? Абсолютно йому все рівно. Вся енергія подається на Землю через планети. І ця позитивна енергія або негативні ситуації складаються, саме направляється до людей, до землі, до рослин. І ось у нас такий ще один гарний період. Ми можемо використати козоріг, спадаючи місяця 28 квітня з 13:30 починається до кінця доби. 29 квітня всі 24 години, 30 квітня з початку доби та до 17 години.
І дуже гарні, дивіться, у нас тут сузір'я теж дають свою енергію. Зараз я вам готую, ось дивіться, весь гороскоп посадки бульби на квітень місяць 2024 року. Як хочете, так і сприймайте. Не спішіть і не дивіться, хто що робить. Будьте розумні, у вас є в голові те, що думає. Думайте самі, вчіться, записуйте і на майбутнє будете знати, що саме ви поступили в такі-то дні і зробили те-те-те-те, і у вас є такий певний добрий результат. Якщо ж хочеться бігти за сусідами, біжіть за сусідами. Але трошечки залишіть картоплі і посадіть ще в ці дні і побачите різницю. Так як ми колись починали вивчати цю тему, ми теж мали такий досвід і побачили, саме коли ми отримаємо гарний врожай. Що ж, ми сьогодні нашу тему розкрили. Наступне сьогодні відео ще одне буде про яровізацію картоплі на березень місяць, щоб ви могли підготувати картоплю для посадки в квітні. Отож, поки що у нас все. Відео підготували Раїса Гріченко та Олександр Волік. Бажаємо вам гарного настрою, успіхів і будьте, будь ласка, розумними, спокійними і обов'язково щасливими. На все добре, бувайте здорові!